Україна має підписати угоду про асоціацію з євросоюзом. Такої думки дотримуються 45% українців. Ідею вступу до митного союзу підтримують лише 14% опитаних. Такі результати дослідження компанії GFK Ukraine. Якби угода про асоціацію була ухвалена, а подальшим кроком України мав би стати вступ до Євросоюзу. Таку позицію підтримують 39% опитаних. Тим часом із Європи лунають тривожні прогнози. Якщо Україна не підпише угоду про асоціацію, наступного шансу доведеться чекати щонайменше три роки. Про це заявив депутат Європарламенту від Польщі Павел Коваль. Він також додав, що нової нагоди у найближчі роки може і не бути. Про це пише польське видання Жеч Посполита. Адже наступного року у владних інституціях Євросоюзу зміниться керівництво. А отже, можуть з'явитися і нові вимоги до України, на виконання яких знадобиться багато часу. Якщо тема повернеться, то лише всередині 2016 року це дуже багато втраченого часу, не кажучи про те, що 2016 рік може настати вже зовсім інша епоха в мисленні ЄС. Європі залишилось лише кілька днів на гру за Київ. 18 листопада зберуться керівники дипломатичних відом з країн ЄС. Тоді має з'явитися рішення, чи готовий до підписання ЄС, та це не означає, що готовим буде Янукович. Треба тиснути на Януковича і давати йому шанс грати з українською публічною думкою.